Я рахую або я вважаю. Слово «рахую» використовую, коли збираєшся щось перелічити. От, наприклад, «я рахую до 10», або «я рахую кошти у гаманці», або «я рахую зірки на небі». А от якщо хочеш висловити свою думку, неодмінно використовуй слово «вважаю». Наприклад, «я вважаю, що телеканал Z є головним інформаційним телеканалом Запоріжжя, а Запоріжжя, я вважаю, найкращим містом України». Говорімо українською правильно.